Добрий вечір. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини і я, Марія Савицька. Спочатку коротко про головне. Виконуючому обов'язки директора обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» оголошено підозру. Вік та соціальний стан неважливі, якщо хочеш бути волонтером. Сьогодні визначали кращих серед тих, хто допомагає людям. Чи можливо захистити свою інтелектуальну власність? Навчали в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Відкриваючи сьогоднішнє засідання уряду, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман докладно прокоментував підвищення соціальних стандартів, перші кроки якого будуть зроблені вже із завтрашнього дня. Як вже було анонсовано, з 1 грудня мінімальна заробітна плата, що зараз складає 1450 гривень, становитиме 1600, а з 1 січня вона буде подвоєна до 3200 гривень. Ми вважаємо, що це тільки перші кроки, які дадуть можливість нам змінювати якість життя людей. І наше завдання, яке стоїть перед урядом, полягає в тому, щоб розвивати національну економіку і все, що ми заробили, віддавати людям. Фактично, для усіх категорій громадян передбачили підвищення зарплат, пенсій та інших виплат, підкреслив Володимир Гройсман. Також уряд забезпечить компенсаторні механізми у вигляді субсидії по виплатах за житлово-комунальні послуги для категорії осіб, які мають невисокі доходи. Ці доходи, в разі, коли вони будуть підвищені в грудні місяці, будуть чистими доходами, тому що, наприклад, за ЖКХ люди платити більше в грудні, які мають отримувати субсидії, відповідно, не будуть. Сьогодні ж голова уряду оголосив про намір Кабінету міністрів продовжити глобальні реформи в усіх сферах, поставивши на чільне місце інтереси громадянина. На превеликий жаль, але роками людей в країні заганяли в тотальну бідність. Напевно, так хотіло робити для того, щоб простіше управляти було людьми, або з якихось інших причин. Можливо, було багато зверхності представників влади, або нерозуміння, небажання працювати на людей. І тому нам потрібно змінити саме самі підходи роботи влади на всіх рівнях. Треба зрозуміти, що єдиний рецепт успіху – це коли влада починає працювати на людей, коли влада починає працювати, не дивлячись на свої там рейтинги і всі інше, коли влада дуже жорстко починає протистояти популізму, корупції, байдужості, непрофесійності. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Старший слідчий головного управління Національної поліції в Миколаївській області в супроводі слідчих служби безпеки України оголосив про підозру виконуючому обов'язки директора обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Віталію Бородіну щодо розтрати коштів підприємства та службової підробки. Підозру у скоєнні злочину було вручено в руки Бородіну під час засідання постійної депутатської комісії з питань регіонального розвитку, планування, бюджету, фінансів та інвестицій Миколаївської обласної ради, на якій він був присутній. Адже питання господарчої діяльності підприємства мали розглядати на найближчій сесії облради. А перед тим, як Віталію Бородіну було оголошено про підозру, на засідання бюджетної комісії прийшов голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Хай сьогоднішня подія стане для всіх прикладом. І щоб ще раз, друзі мої, ви зрозуміли, що я саме за людину. Бо я ще раз наголошую, так як було не буде. Як зазначив слідчий, триває досудове розслідування в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Завдані збитки підприємству, які закидають Бородину, майже 540 тисяч. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники всеукраїнських народних рухів, громадські та волонтерські організації в Миколаєві почали об'єднуватись в єдиний рух «Оборона». Про намір створити таку організацію в місті говорив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко під час призначення на посаду. Миколаїв є осередком волонтерського руху в Україні від самого початку війни на Донбасі. Велика кількість громадських організацій та добровольчих формувань діють саме в нашому місті. Сьогодні їх представники на чолі з головою облдержадміністрації об'єднуються в рух «Оборона». Ми сьогодні сідаємо і робимо конкретний проєкт, конкретну справу, яку ми потім на державному рівні підтримуємо, об'єднаємось
І зробимо таким чином, що у нас буде розбудована наша область, нормально побудована стосовно оборони. Присутні одностайно підтримали думку про те, що національно-патріотичним вихованням потрібно займатися з дитинства. Має бути ще належне військово-патріотичне, національно-патріотичне виховання. І якщо ми почнемо з самого маличку, то вже наступне покоління буде мати ще менше проблем і когнітивного дисонансу по відношенню до того, а хто ж такі українці, що таке Україна. Військово-патріотичний табір для дітей. В нас вже є певні успіхи в цьому напрямку. Так, ми в області проводили ряд зустрічей з дітьми, проводили їм вишколи. А взагалі наша організація, вона вже має досвід організації таких таборів. Так функціонують табори на Київщині, Харківщині, Чернігівщині. В ході зустрічі прозвучало зауваження про те, що на півдні України не вистачає початкової ланки у підготовці військовослужбовців, а саме профільних вищих навчальних закладів. В Одесі є воєнно-морський ліцей, є учебне заведення для новобранців, також є кадри в кожній воєнній частині, але повноцінного воєнного ліцею немає ні в Херсоні, ні в Ніколаєві, ні в Одесі. Одним з найважливіших факторів територіальної оборони міста та області є об'єднання всіх добровольців в один потужний рух – Українську добровольчу армію. З таким потенціалом добровольчого руху, який розпочався в 2014 році і досі триває, ми не маємо права це залишити і розпустити, такий потужний рух. Олексій Савченко пообіцяв надавати підтримку всім перспективним ініціативам нового об'єднання та брати участь у всіх подіях особисто. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Підбили підсумки щорічного обласного конкурсу «Волонтер року» в санаторії профілакторії «Інгул». Як відбувся захід та чим нагороджували переможців, знають наші кореспонденти. Організатори заходу поєднали два свята – День волонтера та Міжнародний день людей з обмеженими можливостями, адже в роботі волонтера вони тісно пов'язані. В області постійно надається підтримка організаціям та підприємствам громадських організацій інвалідів. Щорічно ми можемо доповідати, що вона зростає, чисельність зростає, десь 9 тисяч до 30 тисяч налічується волонтерів. Волонтерські організації є майже в кожному районі нашої області, в кожному місті створені. І ми співпрацюємо, проводимо щорічний конкурс «Волонтер року», вже четвертий рік. Конкурс цей запроваджений Миколаївською обласною державною адміністрацією. Сьогодні в Миколаївській області 60 тисяч осіб з інвалідністю. Серед них 4,5 тисячі діти. А тому вкрай актуальною є програма соціального захисту людей з обмеженими можливостями «Безбар'єрна Миколаївщина». Адже її метою є запобігання інвалідності, забезпечення рівних можливостей та реалізація конституційних прав людей та осіб з особливими потребами. Работаю я уже около 10 лет председателем районной волонтерской организации. Всегда хотелось, в общем-то, каким-то образом помочь людям словом, делом, просто беседой. Органи державної влади тісно співпрацюють з громадськими об'єднаннями, які опікуються питаннями осіб з інвалідністю. Значна увага приділяється реабілітації учасників антитерористичної операції, зокрема забезпеченню їх технічними та іншими засобами. Волонтерством я займаюся вже більше 5 років, а став волонтером, навіть не знаю, як-то позив серця, можливо. В основному це все зв'язано з переселенцями. Мы больше помогали переселенцам, в основном это связано с этим, когда приезжает мать беременна с 4 детьми и одиночка. Им негде жить, просто она сюда приехала, потому что ее сюда забрали. Нагороджували волонтерів за 10 номінаціями, і ніхто не залишився без відзнак. Щороку волонтерів стає дедалі більше, а тому вирішувати, хто стане переможцем, все важче. Хотілося б також відзначити, що вік та соціальний стан не важливі, адже кожен може стати волонтером-помічником хоча б для однієї людини. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І знов про волонтерів. Допомога українським військовим може бути різною – від амуніції до теплого власноруч зв'язаного одягу. В рамках проєкту «Подаруй тепло захисникам» відбувся майстер-клас із виготовлення жилетів в'язальним гачком.
Як показує практика, одяг не фабричний, а створений волонтерками, викликає у солдатів особливі емоції. Адже в них відчуваєш не тільки фізичне тепло, а й душевний затишок. У рамках цього проєкту ми підготовуємо бійців 79-ї бригади переважно до зимових холодів. Тобто ми в'яжемо вовняні жилетки, котрі потім у січні, наприкінці січня або на початку лютого ми відвеземо бійцям на передову. До ручної праці долучилися дівчата з різних регіонів та навіть українки за кордону. Через те, що в'язання вимагає не тільки бажання, а й певного досвіду і терпіння, витримують не всі. Наприклад, для жилетки 48-го розміру необхідно близько 2 тижнів. Це якщо приділяти увагу, наприклад, 2-3 години щодня. Для в'язання такого жилету потрібно не тільки достатньо вільного часу, а й певні кошти. Лише вартість ниток для одного екземпляру складає не менше 600 гривень. Помічники в цій справі є. Кожен має вмістити свою лепту, хоч не важливо, що це. Їм треба почувствувати якийсь... тепло, которое жители дарят им в виде вот этих вот жилетов, которые мы сейчас делаем. То есть главное внимание для них. Акція з виготовлення теплих речей триває з вересня. Учасниць чекає довга праця, але цінність роботи того варта. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Південна бізнес-школа представила свої проекти миколаївським підприємцям. Презентація відбулася на черговому засіданні Миколаївського клубу директорів. Експерти Південної бізнес-школи працюють як із приватними підприємцями, так і з усіма, хто бажає відкрити власний бізнес, але не має достатнього досвіду. Оскільки головне завдання організації – надати допомогу у відкритті власної справи та підвищити розвиток середнього і малого бізнесу в Україні та нашому місті, зокрема. Викладачі бізнес-школи – це діючі підприємці, які вже мають власний успішний досвід і готові поділитися ними з колегами. Ми оказуємо помощь и содействие предпринимателям в развитии и обучении персонала, в развитии и обучении управленческого состава. Мы организуем ряд консалтинговых проектов в компаниях наших клиентов, которые направлены на обучение, развитие, оценку персонала. Это знания и опыт, которые пережиты, да, которые испробованы временем, которые дали свои результаты, и мы теперь с удовольствием делимся этим знанием, этим опытом с другими своими коллегами. Окрім презентації, на засіданні також обговорили реалізацію нових проєктів Миколаївського клубу директорів. А саме, створення нового бізнес-буклету та вступ до Німецько-Української торгово-промислової палати. Ежегодний буклет, який би вийшла общая, но достаточно развернутая информация о компаниях членов клуба. Такая, например, как миссия компании, видение, то есть стратегическая цель, суть бизнеса, чем занимаются предприятия или предприниматели, ценности, которые исповедует компания, и достижения. Создание перечня услуг B2B – это второй проект, когда одна из предприятий, например, желает развить свою сеть оптово-розничную в другом городе Украины. До лав клубу були прийняті і нові члени, які представили свої компанії. Один з них – це учасник соціального проєкту «Бізнес-інкубатор «Друге дихання», мета якого – дати можливість переселенцям, учасникам АТО, інвалідам першої і другої груп, а також членам сімей зазначених категорій навчитися веденню бізнесу, отримати кошти для реалізації свого проєкту. Ну, я от як переселенець пройшов відбір, перший, потім другий. От, і вже в рамках слухателя курсов и бизнес-школы Южной, которая сотрудничает с бизнес-инкубатором, меня пригласили рассказать о своем предприятии. Рядом со мной вот занимаются, за одними партами сидят в этой же аудитории инвалиды, даже колясочники есть у нас. Это опытный преподаватель, довольно интересно, межличностном общении, это новые контакты. Члени клубу мали можливість ознайомитися із діяльністю туристичної компанії «Лідер Тур», яка вже 26 років пропонує свої послуги. Ми туроператор, тобто це здаємо тури самі, у нас є свій транспорт. В різні направлення у нас більше 8 мільйонів турів. Многі із них авторські, і потім відпочинок у нас для школьників, дитячі лагеря.
Хочется быть в коллективе, хочется вместе, может, что-то придумать, что-то создать, чем-то поделиться, что я умею, чему-то научиться у других. На сьогодні внесок малого підприємництва у внутрішньому валовому продукті України не перевищує 5%, в той час, коли у розвинених країнах 60%. Тож перспективи розвитку малого підприємництва досить вагомі, адже це дозволить покращити стан економіки в Україні та вивести її на один рівень з країнами Європи. А підвищення рівня освіченості підприємців надасть таку можливість. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як захистити та реалізувати права інтелектуальної власності, розповіли миколаївським студентам в одній з найбільших бібліотек міста. Захід пророчили до 135-річчя обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. На відкритому засіданні наукової студії «Освіта Миколаївщини. Нові наукові орієнтири» науковці та викладачі вишів обговорили зі студентами питання щодо стану та перспектив розвитку законодавства у сфері інтелектуальної власності, придбання та оплати патентів. Ця тема дуже важлива, оскільки розвиток інтелектуального потенціалу сприяє взагалі розвитку нашої держави. І сьогодні до обговорення цієї теми у нас долучилися представники вищих навчальних закладів міста, а також були запрошені патентні повірені України, які в рамках цього засідання надали кваліфіковані консультації та висвітили певні питання. Для комерційного використання та захисту своєї інтелектуальної власності необхідна одна важлива складова – сама інтелектуальна власність. На жаль, саме в цьому напрямку українське законодавство кульгає. Проблема якраз в тому, що ринок України не готов. Тобто, багато об'єкти, які пропонують изобретателі, або на Україні неможливо зготовити, или же нет покупательной способности, допустим, населения, если что, как, такой объект, который для населения. И в результате все бизнес-планы, которые ставит изобретатель перед собой по внедрению, становятся провальными. Основною проблемою винахідництва є непорозуміння між інноваторами та інвесторами. Дуже часто корисні та рентабельні ідеї гинуть на полицях патентних бюро. Сегодня есть и другая сторона, что можно было некоторые послабления пойти на то, чтобы, допустим, патентная база Украины была постоянно действительная, а не так, как сегодня мы в патентной базе против каждого патента имеем красную точку, которой патент не дии, но может быть задействован после того, когда вы оплатите пошлину государственную. На базі бібліотеки для студентів миколаївських вишів планують організувати клуб молодих науковців. Окрім обміну досвідом між собою, молоді люди зможуть використовувати ту інформацію, яка вже зібрана в читальному закладі, а також в разі необхідності отримати кваліфіковану пораду від фахівця у сфері інтелектуальної власності. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Другий етап відкритого обласного конкурсу «Енергія-2016» відбувся в Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти. Учні 5-11 класів представили журі свої роботи з енергозбереження та енергобалансу. Конкурс започаткували працівники кафедри теорії методики природно-математичної освіти та інформаційних технологій Інституту післядипломної освіти ще у 2006 році. Саме в той період розпочалась енергетична криза і гостро постало питання збереження ще існуючих природних ресурсів та виявлення і розвиток альтернативних джерел енергії. Спочатку учасниками конкурсу були виключно учні старших класів, та пізніше коло розумників розширилось, і тепер брати участь у конкурсі мають змогу учні 5-11 класів на рівних. Інколи закидають так вчителі, що ну що ж це, п'ятикласник захищається і одинадцятикласник. Нічого, це для нього трамплін для майбутнього життя. І я вам хочу сказати, от якщо б ви зайшли до зали і побачили тих п'ятикласників, зовні вони відрізняються. На зріст, там обличчя видно, що вони молодші, але коли вони доповідають, вони краще дорослих. Цього року 91 учасник надіслав 81 роботу за 3 номінаціями – способи отримання і споживання різних видів енергії, засоби збереження енергобалансу живими організмами, а також раціональне та ефективне використання природних енергетичних ресурсів, критерії оцінювання робіт – теоретичні та практичні. В критеріях оцінювання робіт є така вимога – практична значущість отриманих результатів. Якщо в житті це не можна отримати, ми не виставляємо високі бали. Обов'язково це повинно бути спрямування на практичне використання у житті.
Єлизавета та Михайло навчаються в 6 А-класі Первомайської загальноосвітньої школи номер 12. Свій проєкт 11-річні дослідники розробили ще минулого року. В минулому році ми робили екосистеми. Вчителька хотіла нас відправити, тільки ми ще були маленькими на той рік. А в цьому році ми вже трохи підросли, і вона нас відправила. Однокласники вибрали для себе номінацію «Засоби збереження енергобалансу живими організмами» і створили штучну екосистему. Екосистема – це сукупність різних видів тварин, рослин та мікроорганізмів, які взаємодіють між собою та довкіллям таким чином, що вся ця сукупність може зберігатися невизначено тривалий час. Спочатку треба взяти лампочку, ну і виняти цоколь, відчистити її, туди засипати камінчиків, піска, землі, додати трохи води, розмістити рослин і плотно, герметично закрити, щоб повітря, вода буде виділятися, конденсуватися і стікати, а повітря будуть робити рослини. Крім основного журі, що складається з професорів, викладачів та кращих вчителів області, оцінювали роботи і члени так званого альтернативного незалежного журі, до складу якого увійшли учасники, які не потрапили до другого етапу. Вони дуже люблять це, щоб перевірити нас на об'єктивність, і сьогодні це дуже модно, а нам і здорово це, тому що дорослі, може, не завжди так ставляться, роблять скидочку, що це малі діти, а діти таких скидок не роблять. З трьох номінацій викладацькі та учнівські журі оберуть переможців, які отримують пам'ятні призи – зарядні пристрої для мобільних телефонів та портативної техніки, флеш-накопичувачі великого об'єму і, звісно, солодощі від партнерів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська бібліотека для дітей номер 3 відсвяткувала свій 65-й день народження. Як відзначали, що людям розповідали, знають наші кореспонденти. Бібліотека для дітей номер 3 заснована у 1951 році і була розташована на вулиці Чигирина. Наразі вона є філією Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка. І 2 роки тому змінила адресу, тож ювілей колектив бібліотеки святкує у новому приміщенні. 3 года тому назад, учитывая, что здание на Чигирина 27 разрушилось, имело аварийную ситуацию, с помощью управления культуры и наше управление коммунальной собственности нам удалось получить вот это помещение. Колектив та гості бібліотеки розпочали святковий захід з повернення до витоків. Вони переглянули презентацію, в якій розповідається історія заснування книгосховища та пригадали видатних очільників. Сучасну бібліотеку вже понад 15 років очолює Ніна Бондаренко. Бібліотека у нас совмещає як технології комп'ютерні, тобто у нас вже є інтернет, вот. І, звісно ж, це чтіння, кружки, тобто все і для досуга, не просто чтіння, а й совмещаємо ще досуг дітей. На святі лунали музичні номери творчих колективів району. Привітати бібліотеку з днем народження завітали і ті, хто підтримує її розвиток. Я вважаю, що треба пам'ятник ставити працівникам культури, бібліотекарям. За таку зарплату вони працюють ну, з такою самооддачею. Це великолепні люди, це, ну, мабуть, герої нашого часу. Наразі бібліотека налічує 1000 читачів і зберігає 16 тисяч книг. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Регіональне відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області продовжує активну громадську діяльність. І сьогодні комісії відділення надали звіт щодо виконання роботи протягом 2016 року. Регіональна комісія «Жінки та спорт» Національного олімпійського комітету України впродовж 2016 року організувала різноманітні заходи, аби заохотити містян до здорового способу життя та звернути їх увагу на екологічний стан Миколаївщини. Ми розповімо про наші заходи, свята, фестивалі, виставки. Я вважаю, що люди, миколаївці повинні знати, які заходи проводяться в нашому місті, в нашій області і, можливо, приєднаються до нас. Комісія «Жінки та спорт» організувала виставку «Чорне море – наша спільна спадщина», в якій взяли участь фотографи та художники. Останнім заходом, який відбувся під патронатом комісії, стало велике прибирання парку «Перемога», на території якого в середині грудня має відкритися фехтувальна школа. Мы проводили мероприятие «Орлятка», это, ну, как самое, у нас все хорошие достижения, и дети, которые участвовали в мероприятиях, получили призы, были рады, потому что это как и соревнования, и тут же ты делаешь рисунки и отвечаешь в викторины, то есть мы проводили тесты детей о знании олимпийского движения всемирного, и я скажу, что уровень наших детей не очень высокий.
Протягом року спільно з комісією «Жінки та спорт» діяла і комісія «Спорт та навколишнє середовище». Разом з підприємствами, які мають значний вплив на екологічний стан Миколаївщини, комісія організовувала круглі столи, аби обговорити, як можна скоротити негативний вплив на екологію таких підприємств. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. На все добре. Хай щастить.